Привіт! Сьогодні я отримала свою посилочку з інтернет-магазину Мило Опт. Давайте разом відкриємо її, подивимося, що всередині. І так, зверху у нас знаходиться накладна з переліком товарів і скидкою. Далі, давайте подивимося, що всередині. Так, всередині я замовляла, у нас знаходиться полісорбат 80, 100 грамів. Виробник Німеччина. Ось так він виглядає. Ще один полісорбат. Точнісінько такий самий. Далі я замовляла основу рідку для шампуню. 100 мл. Виробник Великобританія. Ось так вона виглядає. Ще одна основа рідка. Виробник Англія. 100 мл. Далі полісорбат 60, 50 грамів, виробник Німеччина. Далі у нас ось такий колаген морський, гідролізат 25 мл, виробник Іспанія. Далі ось така нікотинова кислота 10 грамів, виробник Германія. Вітамін Е рідкий 10 мл, виробник Германія. Ще один вітамін Е рідкий, точно такий самий. Вітамін F 10 мл, виробник Німеччина. Далі ліфтинг інтенсивний комплекс 10 мл, виробник Франція. І ефірне масло лаванди я замовляла. 10 мл, виробник Німеччина. Дуже ароматно, гарно пахне. Пахне ціла посилочка ним. Дуже приємно. Дякую інтернет-магазину Мило Опт за чергове замовлення. Все, як завжди, оперативно, швидко, швидка доставка. Будуть замовляти і надалі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі. Пока-пока.